Дуже дякуємо вас за те, що в такий серйозний період ви маєте можливість допомагати Україні, збирати допомогу на Україну. Ми вдячні за ту кількість програм, які ми маємо зі Світовим банком, особливо з початку повномасштабної війни. Ми дякуємо вам, що ви завжди в прямому контакті з нашим урядом, з віце-прем'єром, з міністром фінансів. Ви знаєте, я вчора був в одному із регіонів, який було деокуповано зовсім недавно, і я побачив великий дефіцит. 97-98% регіону, інфраструктури регіону, школи, лікарні, вони зруйновані. Їм треба багато чого відновлювати, але у нас дуже мало часу, бо навчальний рік починається у вересні місяці, але ми лише зараз почали відновлювати на півдні мережу освітніх закладів, а також мережа закладів охорони здоров'я, потім житлові будинки. Ви знаєте, там більше всього зруйновано. З нашого боку ми не бачимо можливості самостійно це відновити, відбудувати. Це я хотів би з вами обговорити, це перший пункт. Друге, коли ми зрозуміли, як подавати електроенергію у села в такий дуже складний період часу, коли кожного дня, кожного тижня вони потерпали від дронових атак, від ракетних атак, коли ми зрозуміли, як подавати їм швидко електроенергію, ми зрозуміли, коли люди побачили електроенергію, вони побачили, що життя повертається назад. І в той момент нам треба вирішити всі питання щодо їхнього благоустрою. І в нас виникає другий виклик. Люди хочуть працювати, і вони, ви знаєте, але за таких умов вони не можуть відкривати бізнеси для того, щоб давати нові робочі місця і так далі. Нам треба створити щось таке, щоб перезапустити нашу економіку. І це означає, що у нас на даний момент немає страхування ось цих бізнесів, малих, середніх і великих. І нам треба такого плана, програма. І третє, я отримав інформацію, що ви готові допомагати нам вашими програмами. Одна із них це програма 5-7-5-7-9. Ви готові допомагати нам з цією програмою лише в сфері сільського господарства чи, можливо, в подібних сферах? Для нас дуже важливо, якщо ви маєте рішення на підтримку цієї програми 5-7-9. Будь ласка, розширюйте цю програму. Не лише на сільськогосподарський сектор її направляйте, на інші сектори направляйте. Дякую, пане президенте, дуже приємно бути знову в Києві, дуже чудово бачити знову вас. Знаєте, зараз я би хотіла представити нашу команду. Аруб Бенерджі працював в Україні впродовж 3 років, а зараз він отримує нову посаду. Джордан Шварц, він буде працювати директором Світового банку. Джордан має дуже великий, обширний досвід, особливо з тих питань, які ви наголошували. Інфраструктура, фінансові програми з приватним і державним сектором. Тому ми будемо працювати. І Геворг Саркісян, це наш директор з питань операційної діяльності. Він буде відповідати за всю нашу операційну діяльність. І найкраща новина полягає в тому, що Геворг і Джордан, вони залишаються тут в Києві для того, щоб знайти нове приміщення в Києві, бо ми хочемо відкрити наше представництво, заново відкрити наше представництво в Україні. Це дуже важливо.